розвиток співробітництва з іноземними партнерами. Чи не головна мета такої важливої події, як туристична виставка, наголосив під час вітальної промови гетьман Кралоградського краю. Ми раді, що маємо можливість вітати наших іноземних партнерів, з якими наша налагоджена співпраця. Сподіваємось, вона триватиме і надалі. За словами міністра закордонних справ Чехії, туристична галузь відіграє велику роль у популяризації як окремого регіону, так і країни в цілому, що дуже важливо для розвитку економіки. Туризм дає великі можливості для економічного розвитку кожної країни. У нас в Чехії дуже розгалужена мережа маршрутів та веломаршрутів. До нас приїжджають, щоб відвідати наші фестивалі та різноманітні конференції. Ми хочемо дати можливість себе презентувати іншим країнам-партнерам. Цього року виставку «Ярмарок. Інфотур. Циклотуристика» в місті Градець-Кралово проводять вже вдвадцяте. І, за словами місцевої влади, вкрай важливо, що на ній представлені багато інших країн. Але як і з Арменії, України, Словенська, Польська, Сербська, Босенська, а зároveň, що тady ви всі на красному тематичному велетргу «Інфотур. Циклотуристика». Наше місто вже в 20-й раду вітає наших партнерів та друзів. Ми тішимося, що ви маєте можливість до нас завітати та себе показати. Цікаві історичні місця, туристичні комплекси, оздоровниці та багато різноманітних природних об'єктів – те, що демонстрували країни на своїх стендах та в інформаційних буклетах. Така міжнародна виставка «Ярмарок» є в місті чи не найголовнішою туристичною подією року. Тут кожен регіон може якнайкраще себе презентувати і налагодити ймовірну співпрацю з потенційними партнерами. Україну на виставці представило лише Закарпаття. Область має вже немалий досвід участі в подібних заходах. Громадськість збирається, ми їздимо по Європі, представляємо знову такі проекти. От такого типу туристична виставка – це запрошення, рекламація нашого краю, щоб люди до нас їхали. Дуже багато чехів, як ви сьогодні бачили вже тут, до нас підходять і дуже багато людей розказують, що в мене там бабуся з Ужгорода, там з Тячева, в мене батьки звідти. Каже, ми там, ви народилися у нас, ми вас часто буваємо, але на сьогоднішній день люди не знають, що до нас можна прийти подорожувати. І знову таки, зараз є один із проєктів. Будемо презентувати Закарпаття, власне, як туристичне. Я думаю, що таким чином ми привернемо туристів до нашого краю, а це за ними йдуть і інвестори, я думаю, і розвиток краю. Партнери з Кралоградського краю кажуть, готові підкласти плече підтримки, зокрема, відкрити для Закарпаття додаткові можливості для розвитку свого регіону. Наша співпраця з Закарпаттям розпочалась з підписання меморандуму про співробітництво. Ви маєте великий потенціал і могли б залучати додатковий фінансовий ресурс через різноманітні проекти та програми транскордонної співпраці. Ми можемо дати вам можливість безкоштовно себе презентувати на нашому сайті. Особливо цінною для нас є сьогоднішня участь Закарпаття у цій виставці, тому що ні для кого не секрет, що Закарпатська область для Чеської Республіки користується великим інтересом у зв'язку з тим, що існують тісні історичні зв'язки. І тому нам це треба підтримувати. Нам потрібно показувати, що ми можемо їм запропонувати. А я знаю, що Закарпаття дуже багато чого може запропонувати для чеських туристів. За словами туризмознавців, Закарпаття має великий потенціал для розвитку саме туристичної галузі. Та серед головних перешкод – недостатнє державне фінансування та не надто розвинена інфраструктура. Серед переваг – зручне географічне розташування, а саме близькість з європейськими країнами та спільне історичне минуле з деякими з них. Порівнюю, знову ж таки, Закарпаття з іншими областями України. Ви маєте одну з найбільших баз розміщення туристів. Вона є різного комфорту, це дуже важливо, тобто на різний гаманець, скажімо так. Надіюся, що аеропорт все-таки обіцяний запуститься, для туризму вашого також буде важливо. Туризмознавці кажуть, зацікавленість нашим краєм з кожним роком лише збільшується, а це означає, що область має великі можливості для розвитку.